5 років з конфіскацією. Суд визнав волинянина винним у пропозиції та наданні неправомірної вигоди поліцейському. Чоловіка викрили 18 червня 2020 року, коли він за 1500 доларів США намагався домовитись із начальником слідчого відділення Горохівського відділу поліції. Просив закрити кримінальне провадження про незаконну порубку лісу та повернути вантажівку, якою перевозили крадені лісоматеріали. Правоохоронець повідомив про пропозицію хабаря, а чоловіка затримали у момент передачі коштів. Суд призначив йому покарання у вигляді 5 років позбавлення волі із конфіскацією майна.